Розділ третій, Задзеркальні комахи. Звичайно Перше, що необхідно було зробити, це як слід оглянути країну, по якій Аліса збиралася мандрувати. Так ніби географію вивчаєш, подумала Аліса, стаючи навшпиньки, щоб подивитися далі. Головні ріки, тут немає жодної. Найвищі гори. Я знаходжуся на єдиній, яка тут є, але вона, мабуть, без назви, головні міста. Але ж. Чи то за створіння, що збирають он там внизу мед. Це не можуть бути бджоли, хіба що можна розгледіти бджолу за цілу милю? Деякий час вона мовчки слідкувала за однією з них, яка вовтузилася серед квітів, засобуючи в них хобота. Наче звичайна бджола, подумала Аліса. Та це не була звичайна бджола, це був слон як Аліса незабаром переконалася. Від цієї думки у неї навіть дух забило. Які ж величезні повинні бути тут квітки, подумала вона далі, немов будинки без даху, поставлені на стеблину. А скільки ж меду вони добувають? Мабуть, треба піти туди і. ні, краще поки не йти, продовжувала вона і зупинилася, ледве почала збігати з горба. Вона намагалася знайти виправдання своїй раптовій несмілості Не можна ж іти до них без добрячого довгого дрючка, щоб розганяти їх. От буде сміху, коли вдома запитають мене, чи сподобалася мені прогулянка. Я скажу о, дуже сподобалася. Тут вона труснула головою, як робила завжди. Але було так жарко і так багато куряви і так докучали слони. Гадаю, краще спуститися з горба іншою стежкою, сказала вона згодом. Слонів можна відвідати і пізніше, а крім того, мені дуже не терпиться попасти в третій квадрат. Знайшовши таке виправдання собі, вона збігла з горба і перескочила через перший з шести струмочків. Е, ваші квитки, будь ласка, сказав кондуктор, просовуючи голову в вікно. Всі негайно показали квитки. Пасажири були майже таких самих розмірів, як люди. Вагон був набитий битком. Ну, бо показуй свій квиток, дівчинко, продовжував кондуктор, сердито дивлячись на Алісу. Багато голосів закричало разом, наче хором співають, подумала Аліса. Негай, дівчинко, його дорогоцінного часу! Кожна хвилина в нього варта тисячі фунтів. Боюся, що в мене немає квитка, сказала Аліса зляканим голосом. Там, звідки я прийшла, не було каси. Хор голосів підхопив. Там, де вона була, немає місця для каси. Один дюйм землі коштує там тисячу фунтів. Не виправдовуйся, сказав кондуктор. Ти зобов'язана була купити квиток у машиніста? Знову хор голосів підхопив У того, що веде поїзд, навіть краплина диму варта тисячі фунтів. Аліса подумала не варто розмовляти. Голоси на цей раз не приєдналися, оскільки вона промовчала, але на превеликий її подив, всі вони думали хором. Сподіваюсь, ви розумієте, що означає думати хором? Признаюся, що я не розумію. Краще не говори нічого. Кожне слово варте тисячу фунтів. Мені сьогодні присниться тисяча фунтів, я певна, подумала Аліса. Весь цей час кондуктор розглядав її спочатку в телескоп, потім в мікроскоп і, нарешті, в бінокль. Тоді він заявив. Ти їдеш не в тому напрямі. Закрив вікно і пішов собі. Така мала дівчинка, сказав джентльмен, що сидів навпроти. Він був загорнутий у білий папір. Повинна знати, в якому напрямі вона їде, навіть якщо не знає, як її звуть. Цап, що сидів поруч з джентльменом в білому, заплющив очі і сказав голосно. «Бона? Повинна знати дорогу до каси, якщо навіть не знає абетки. Поряд з цапом сидів жук. Взагалі, вагон був набитий найтивовижнішими пасажирами. Оскільки, як видно, вони говорили по черзі, жук сказав Її треба послати звідси багажем. А лісі не було видно, хто сидів за жуком, але звідти почувся хрипкий голос. Пересядь на інший, сказав він і замовк, наче вдавився. Якийсь голос хрипкий, наче хріпкінь, подумала Аліса. Тонюсінький голосок над самим її вухом пропищав. Ти можеш на цьому побудувати каламбур – хрипкий і хріпкінь, розумієш? Потім здалеку почувся дуже лагідний голос. Тільки розумієте, треба надписати обережно, тендітна річ. Інші голоси продовжували. Скільки їх тут є, подумала Аліса. Давати поради. Її треба послати по пошті. У неї є голова. Її треба послати телеграфною посилкою. Хай вона тепер сама тягне поїзд. І так далі. Але джентльмен в білому... Нахилився і шепнув їй на вухо. Не звертай уваги на те, що вони там базікають, моя люба, але на кожній зупинці поїзда купуй зворотний квиток. От іще не буду, заявила Аліса роздратовано. Я не маю нічого спільного з цією залізничною подорожю. Я тільки що була в лісі, і я так хочу повернутися туди. Ти можеш на цьому побудувати жарт сказав тоненький голосок над її вухом. «Щонебудь про хочу, охоче, розумієш? «Отчепися», – сказала Аліса, марно прагнучи з'ясувати, звідки іде цей голос. Якщо ти так любиш жарти, чому сам їх не вигадуєш? Голосочок глибоко зітхнув. Це було, без сумніву, гірке зітхання. І Аліса сказала б щонебудь на втіху, якби тільки воно зітхало, як всі. Подумала вона. Але це було на диво тихеньке зітхання. Вона б його і зовсім не почула, якби воно не лунало біля самісінького її вуха, і воно так лоскотало їй у вусі, що вона зовсім забула про горе маленького створіння. Я знаю, що ти друг, продовжував голосок. Давній і вірний друг, і ти не скривдеш мене, хоч я й комаха. Яка комаха? Занепокоєно поцікавилася Аліса. Насправді їй хотілося знати, чи вона жалить, але вважала, що буде нечемно з її боку запитувати про це. «І що значить ти не? почав голосочок, але його заглушив пронизливий гудок паровоза. Всі схвильовано скочили на ноги, і Аліса разом з ними. Кінь, що висунув голову в вікно, спокійно повернувся на місце і пояснив. Це лише струмок, через який треба перестрибнути. Це пояснення, здавалося, всіх задовольнило, але Алісу непокоїла навіть думка про те, що потяг буде стрибати. Однак добре хоч те, що ми попадемо в четвертий квадрат, сказала вона собі. За мить вона відчула, що потяг злетів в повітря. З переляку вона вхопилася за те, що попалося під руку. Це, виявилося, була цапова борода. Але борода від її дотику наче розстала, і Аліса побачила, що спокійно сидить під деревом. Комар, саме з цією комахою вона розмовляла, гойдався на гілці у неї над головою і обмахував її своїми крильцями. Це був, очевидячки, дуже великий комар. «Завбільшки з курча, подумала Аліса, але вона не боялася його, після того, як вони так довго розмовляли між собою. Значить, ти не любиш комах, продовжував комар спокійно, ніби нічого не трапилося. Мені подобаються ті, що вміють розмовляти, сказала Аліса, але там, де я живу, вони ніколи не розмовляють. З якими комахами ти водишся там, де живеш? поцікавився комар. Я взагалі не воджуся з комахами, пояснила Аліса, бо я їх боюся, особливо великих, але я можу розповісти тобі, як кого звати. Вони, звичайно, озиваються на своє ім'я, недбало зауважив комар. Я не чула про це. Навіщо ж тоді є потрібне ім'я? Сказав комар, якщо вони не озиваються на нього. Їм, може, і не потрібне, промовила Аліса. Але я гадаю, що воно потрібне людям, які дають їм назви, інакше нащо тоді речі мають назви взагалі? Не знаю, відповів комар. Там далі, он в тому лісі. Ніщо не має назв. Однак перелічуй назви комах. «Ти марно гаєш час. Ну, у нас є коник, почала Аліса перелічувати на пальцях. Зрозуміло, сказав комар. Он на тому кущі, дивись, сидить коник гойдалка. Він зроблений з дерева і гойдається на гілках. А що він їсть? запитала Аліса дуже здивована. Сік і тирсу, пояснив комар. Продовжуй про комах. Аліса страшенно зацікавлено зиркнула на коника гойдалку і вирішила, що того недавно пофарбували. Такий він був яскравий і липкий. Потім вона продовжувала. Крім того, у нас є бабки. Поглянь на гілку над твоєю головою. промовив комар. Ти бачиш там різдвяну бабку. У неї через все пиріг із ізюмом, крильця з гостролисту. А голівка горить в ромі. А що вона їсть? поцікавилася знову Аліса. Солодку пшеничну кашу і пороги начинкою, відповів комар. А моститься вона в торбі святого Миколая. Е, крім того, у нас є хрущі, провадила Аліса після того, як подивилася на комаху, в якої горіла голівка, і думала про себе. Може. Комахи так люблять летіти на вогонь тому, що хочуть стати різдвяними бабками. Он у тебе під ногами повзе, сказав комар. А ліса злякано відступила. Хрущик. У нього крила тоненькі шматки хліба з маслом. Черевце шкуринка, а голова кусок цукру. А що він їсть? Чай з вершками. У Аліси майнула нова думка. А коли не буде чаю з вершками, висловила вона свій здогад. Тоді, звичайно, він загине. А це ж буває часто, зазначила Аліса замислено. Раз у раз, сказав комар. Після цього Аліса кілька хвилин мовчала, роздумуючи. Комар тим часом розважався, кружляючи в неї над головою. Нарешті він сів і сказав Гадаю. Що ти не хочеш залишитися без імені? Справді, не хочу, занепокоєно відповіла Аліса. Не знаю, продовжував комар безтурботно. Тільки уяви собі, як зручно буде, коли тобі вдасться повернутися додому без нього. Наприклад, твоя покоївка хоче покликати тебе готувати уроки, вона гукне Іди сюди, а далі нікуди, бо не знатиме, як тебе кликати. Ти, звичайно, зовсім не зобов'язана йти, розумієш? Я певна, що з цього нічого не вийде, сказала Аліса. Покоївка ні за що не пропустить уроків через це. Якщо вона не зможе пригадати моє ім'я, вона покличе Годі, Міс, так називають мене слуги. Ну, якщо вона скаже лише Годі, Міс, і нічого не додасть, зауважив комар. Ти можеш ухилитися від уроків. Ніби ти не зрозуміла, що саме годі. Це жарт. Мені хочеться, щоб ти утнула його. Чому вам хочеться, щоб я утнула його? запитала Аліса. Це поганий жарт. Комар лише важко зітхнув, і дві сльози скотилися по його щоках. Вам не слід вигадувати жарти, сказала Аліса, якщо вони так вражають вас. Знову почулося сумне зітхання. Цього разу, здавалося, комар вклав самого себе в зітхання, бо коли Аліса подивилася на гілку, там не було нікого. Вона вже змерзла, сидячи так довго нерухомо, тому підвелася і пішла. Незабаром вона вийшла на галявину, за якою починався ліс. Це був надзвичайно похмурий ліс. І Аліса побоювалася ввійти в нього. Проте, трошки подумавши, вона вирішила іти далі. Я ні за що не хочу йти назад, подумала вона. А це був єдиний шлях до восьмого квадрата. Це, мабуть, той ліс? задумливо сказала Аліса. Де речі не мають назв. Цікаво, що станеться з моїм іменем, коли я зайду в цей ліс. Мені не хочеться залишатися без нього. Адже тоді доведеться давати мені нове ім'я, і я певна, що воно буде жахливе. Але як це буде смішно розшукувати створіння, яке дістане моє ім'я? Це розумієте, нагадує оголошення про загублених собак, озивається на ім'я швидкий у мідному нашийнику. Лише уявіть собі, доведеться окликати всіх Аліса. Доки хтось не обізветься. Проте, якщо у них є розум, вони взагалі не обізвуться. Перебираючи все це в думках, вона підійшла до лісу. Це був темний прохолодний гай. Як би там не було, дуже приємно, сказала вона, коли ступила під тінь дерев. Після такої спеки опинитися під. під е, чим? Продовжувала вона, дуже стурбована тим, що не могла пригадати потрібного слова. Я хочу сказати, опинитися під під... під цим. Розумієте? І вона поклала руку на стовбур дерева. Як же це називається? Чи воно не має назви? Ну, звичайно, немає. Вона мить постояла мовчки роздумуючи. Потім раптом почала знову. Отже, це трапилося все ж таки. Як же мене звуть? Спробую пригадати мушу. Але її рішучість мало допомагала. Після довгих роздумів вона змогла лише сказати «Л... я знаю, моє ім'я починається з Л. Тут з лісу вийшов молодий олень. Він дивився на Алісу великими лагідними очима. Але зовсім не боявся її. Іди сюди, іди сюди. промовила Аліса і простягла руку, щоб погладити його. Але Олень трохи відскочив і продовжував дивитися на неї. «Ей, як тебе звати? нарешті заговорив Олень. Який ніжний і ласкавий голос був у нього. Якби я сама знала, подумала бідолашна Аліса. Вона сумно відповіла. Зараз ніяк. Подумай ще раз, порадив Олень. Так не годиться. Аліса подумала, але з цього нічого не вийшло. Будь ласка, скажіть, як вас звати? несміливо промовила вона. Можливо, це допоможе мені. Я скажу тобі, коли ми відійдемо трохи далі, сказав Олень. Тут я не можу пригадати. І ось вони пішли лісом. Аліса ніжно обняла оленя за м'яку шию. Так вони дійшли до іншої галявини. Тут олень раптом підскочив і звільнився від обіймів Аліси. «Е, я олень. гукнув він радісним голосом. Ой лишенько, ти людська дитина. В його чудових темних очах майнув жах. І наступної хвилини він стрімголов помчав геть. Аліса дивилася йому вслід ладна заплакати від досади, що її маленький супутник так раптово зник. Але тепер я знаю своє ім'я, сказала вона. Це трохи втішає мене. А -а Аліса, а Аліса, більше я його не забуду. А зараз за якою з цих стрілок мені слід іти? Цікаво. На це питання не важко було відповісти, бо була лише одна дорога через ліс, і обидві стрілки вказували на неї. Я з'ясую це, сказала Аліса собі, коли дорога розділиться, і вони будуть вказувати різні напрямки. Але це, здавалося, ніколи не трапиться. Вона йшла далі й далі, дуже довго. Але щоразу, коли дорога роздвоювалася, обидві стрілки вказували той самий шлях. На одній з них був напис До близнюка, на другій До Близняка. Мабуть, нарешті вирішила Аліса вони живуть в одному будинкові. Як я не подумала про це раніше, але я не можу затримуватися в них. Я лише зайду, привітаюсь і запитаю, як вийти з лісу. Тільки б дістатися до восьмого квадрата за Вона все йшла, розмовляючи сама з собою. Доки круто звернувши, не наткнулася на двох маленьких товстунів. Вона побачила їх так несподівано, що злякано відсахнулася. Але за мить оволоділа собою, певна, що це, мабуть, були дві Розділ четвертий. Двійники Близнюк та Близняк. Вони стояли, обнявшись під деревом. Аліса зразу впізнала кожного з них, бо в одного на комірі було вишито нюк, а у другого няк. Мабуть, у кожного з них на комірі ззаду вишито близ. сказала вона собі. Вони стояли зовсім нерухомо, і Аліса навіть забула про те, що вони живі. Вона обійшла їх кругом, щоб побачити, чи було слово близ вишито на їхніх комірцях, і аж здригнулася, почувши голос того з двійників, у якого на комірі був напис Нюк. Якщо ти вважаєш, що ми воскові ляльки, сказав він, ти зобов'язана заплатити. Воскові ляльки не показуються задарма, аж ніяк. Навпаки, додав той, хто мав напис «няк». якщо ти вважаєш, що ми живі, то зобов'язана розмовляти. О, даруйте. Це все, що Аліса могла відповісти, бо слова старовинної пісні дзвеніли у неї в вухах, мов цокання годинника. Вона ледве стримувалася від бажання сказати їх вголос. Близняк з близнюком учинили бійку. Бо близнюк близняку пошкодив торохтійку. Тут чорний ворон прилетів і з криком сів на гілку. Так налякав обох бійців, що враз забули спірку. Я знаю, про що ти думаєш, сказав близнюк. Але насправді це зовсім не так, аж ніяк. Е, навпаки, продовжував близняк. Якщо було так, то так мало бути, якщо було так, то так би й було. Але коли не так, то не так, така логіка. Я думаю про те, увічливо пояснила Аліса, як швидше вибратися з цього лісу, бо вже смеркає. Скажіть мені, коли ваша ласка. Але маленькі товстуни лише перезирнулися і засміялися. Вони були такі схожі на двох великих школярів, що Аліса не витримала, вказала пальцем на близнюка і промовила Перший учень. Аж ніяк. шпарко вигукнув близнюк і закрив рота, клацнувши зубами. Другий учень вказала Аліса на близняка, хоч була певна, що той у відповідь лише вигукне навпаки. Так воно і сталося. Ти не так почала. закричав близнюк. Коли приходиш у гості, спочатку треба привітатися і потиснути руку. Тут близнята міцніше пригорнулися один до одного. Потім кожен простяг вільну руку, щоб вона потиснула її. А ліса не хотіла комусь з них першому потискувати руку, боячись образити другого. Вона знайшла вихід з крутного становища, взявши руки обох одразу, і вмить вони трьох почали танцювати колом. Здавалося, що так і треба, Аліса пригадувала потім. Вона не здивувалася навіть тоді, коли почула музику. Музика линула від дерева, під яким вони танцювали, і виходила вона тому, якщо Аліса вірно зрозуміла, що гілки терлися одна об одну, як смичок об струни. Було дуже смішно, говорила Аліса згодом, коли розповідала сестрі всю цю історію, коли я помітила, що співаю, потанцюємо навколо шовковиці. Я не пам'ятаю, коли почала співати, але у мене було таке враження, ніби я співала довго-довго. Двоє інших танцюристів були товсті, тому швидко задихалися. Чотири круги для одного танцю цілком досить. Ледве вимовив близнюк, і вони спинилися так само раптово, як і почали. В ту мить замовкла й музика. Потім вони відпустили руки Аліси і мовчки дивилися на неї. Настала досить незручна пауза. Бо Аліса не знала, як почати розмову з особами, з якими тільки що танцювала. Зараз уже не годиться вітатися, говорила вона собі. Слушна нагода для цього минула. Сподіваюсь, ви не дуже втомилися, сказала вона нарешті. Аж ніяк дуже вдячний за увагу, відповів близнюк. «Е, велике спасибі. додав близняк. Ти любиш вірші? Так, дуже деякі вірші, не дуже впевнено відповіла Аліса. Чи не скажете ви мені, як вийти з лісу? Що їй розказати? запитав близняк. Він не звернув уваги на запитання Аліси. та Тесля, найдовший вірш, відповів близнюк, палко стискаючи брата в обіймах. Близняк зразу ж почав. На небі грало сонечко. А ліса наважилася перебити його. Якщо цей вірш дуже довгий, сказала вона якомога ввічливіше. Чи не скажете ви мені спочатку, якою дорогою? Близняк лагідно посміхнувся і почав знову. На небі грало сонечко, проміннячко лючи, і хвилі в морі сяяли, як золоті ключі. Дивуйтеся, чудуйтеся, бо це було вночі. А місяць блимав пахмурно, сердитий був, як біс. Ну що за сонце капосне усюди пхає ніс? Чи дня нема? Чого б ото в чужі діла я ліз? Вода була мокрісінька, зате сухий пісок. На небі ні хмаринонький, бо не було хмарок. В повітрі ні пташиноньки, бо не було пташок. Вусатий морж із теслею, ішли по бережку і гірко-гірко плакали. Що стільки тут піску. Якби усе тут вимести, було б, як у вінку. Щоб десять підмітальників поставити сюди, чи за півроку б вимели? питає морж з біди. А Тесля тільки схлипує. Пропали б їх труди. Ідуть аж бачать устриці. Морж крикнув їм Привіт! Ми дуже раді зустрічі, ходімо на прохід. Ми в чотирьох запрошуємо до себе на обід. Мовчить найстарша устриця, лиш блимає на них. Чого, мовляв, присікались до мене хитруни? Нікуди йти не хочу я своєї мілини. Та четверо молодшеньких враз підійшли до них. Умилися, прибралися і взулись, як на гріх. Дивуйтеся, чудуйтеся, бо в них немає ніг. За ними й інші устриці посунули слідом. Вони ідуть і парами, й одинцем, і гуртом, По пінних хвилях вистрибом, по берегу повском. Півмилі морж із теслею йшли по сухій землі, І на привал спинилися на кам'яній скалі. За ними гуртувалися всі устриці малі. Тепер ми поговоримо вусами морж повів Про чоботи і човників, капусту й королів. Чи скоро море википить, чи крила є в корів? Пізніш. гукнули устриці, перш дайте звести дух, бо ж ми усі гладесенькі, і нас стомив цей рух. Спочиньте, Тесля вимовив, порадував гладух. А мож сказав Хліб є вже в нас, буханочка на з'їд До хліба от й перчику. Додати теж би слід. Як ви готові, устриці, ми почнемо обід. Але не з нас всі устриці тут крикнули навкрич. Невже ви любі зважитись на цю жахливу річ? А Морж сказав Дивіться но, яка чудова ніч. За вас ми вам же й дякуємо, бо ви такі смачні. А Тесля мовив Ріжтеся обом йому й мені. Чи ви поглухли устриці? Ви чуєте чи ні? А і ізнов О Боже мій. Невже ми їх сюди і мілини принадили лише задля їди? А Тесля їж, не бідкайся, та масла менш клади. Морж заридав. Ой, устрички, мені так жалко вас. Та вибрав де більшеньки. Глитав по три у раз і до очей хустиночку підносив раз у раз. Ну, нагулялись устриці? Знов Тесля річ повів Додому, може, підемо. Ніхто не відповів. Не диво, морш із Теслею всі устриці поїв. Мені більше подобається морш, сказала Аліса. Бо він, бачите, трохи жалів бідолашних устриць. Але з'їв він їх більше, ніж Тесля, заперечив близняк. Розумієш, він закрився хусточкою, щоб Тесля не зміг полічити, скільки він з'їв. Навпаки». Яка підлота обурилася Аліса. Тоді мені більше подобається Тесля, якщо він з'їв менше від моржа. Але він з'їв стільки, скільки йому вдалося, промовив близнюк. Аліса зовсім розгубилася. Після паузи вона почала. Що ж, вони обидва були погані. Тут вона стурбовано замовкла бо почула неподалік у лісі, ніби пихкання великого перевоза і побоювалася, що це якийсь дикий звір. Тут водяться тигри або леви? несміло запитала вона. Це хропе червоний король, заспокоїв її близняк. Ходімо подивимося на нього. крикнув близнюк, і вони схопили Алісу за руки І потягли її туди, де спав король. Правда, він гарний? промовив близнюк. Аліса по щирості не могла визнати його гарним. На голові у нього був червоний нічний ковпак з китичкою. Сам він зігнувся так, що нагадував якусь незграбну копицю, і голосно хропів Так хропе, що голова як не відірветься, зауважив близнюк. Боюсь, щоб він не простудився на сирій траві, сказала Аліса, яка була дуже розсудливою дівчинкою. Зараз йому щось сниться, промовив близнюк. Як ти думаєш, що йому сниться? Аліса відповіла. Хто може знати це?» От ще ти снишся. вигукнув близнюк, радісно плескаючи в долоні. А якби ти йому не снилася, де б ти була? Як ти думаєш? Там де й зараз, звичайно, відповіла Аліса. А от і ні. Зневажливо пояснив близняк. Тебе не було б ніде, адже ти лише частина його сну. Якби король прокинувся, додав близнюк, ти б зникла, бах, і ти розтанеш, мов свічка. Нічого подібного. обурилася Аліса. А крім того, якщо я лише частина його сну, що ж таке ви хотіла б я знати? Те саме, сказав близнюк. Те саме, те саме. закричав близняк. Він кричав так голосно, що Аліса не втрималася і сказала Тихше, боюсь, що ви розбудите його, коли будете так галасувати. Ну, тобі нема чого боятися розбудити його. сказав Близнюк. Оскільки ти існуєш тільки в його сні, ти добре знаєш, що не існуєш насправді. А от існую. Сказала Аліса і заплакала. Ти не перетворишся на справжню дівчинку від того, що будеш плакати, зауважив близняк. Нічого плакати. Якби я не існувала насправді, промовила Аліса, сміючись крізь сльози. Таким безглуздим здавалося все це. Я б не змогла плакати. Невже ти думаєш, що ці сльози справжні? Глузував із Аліси близнюк. Ясно, вони говорять нісенітницю. подумала Аліса. Не варто плакати через це. Вона витерла сльози і продовжувала як могла веселіше. Як би там не було, мені треба вибратися з лісу, бо вже поночі є. Як, на вашу думку, буде дощ? Близнюк розкрив над собою і братом велику парасолю. Потім поглянув угору. «Е, на мою думку, не буде, сказав він. Принаймні, під парасолькою. Аж ніяк. Але дощ може бути тут, поза парасолькою. «Е, хай собі йде, коли хоче, сказав близняк. Ми не заперечуємо. Навпаки. Егоїстичні створіння, подумала Аліса, і вже хотіла сказати на добраніч і піти собі. Коли раптом близнюк вискочив з під парасольки і схопив її за руку. Бачиш, сказав він, задихаючись від хвилювання. Він широко розплющив потемнілі очі, вказуючи тремтячим пальцем на якусь маленьку білу річ, що лежала під деревом. О, це звичайнісінька торохтілка, сказала Аліса, придивившись до речі, що лежала під деревом. «Не порохівка, ні, не бійтеся. Швидко сказала вона, бо вирішила, що той злякався. Звичайне старе брязкальце, зовсім старе і зламане. Я знаю, що це торохтілка. закричав близнюк і почав скажено тупати ногами і рвати волосся на голові. Вона без сумніву зіпсована. Тут він зиркнув на близняка. Той сидів на землі і намагався сховатися під парасолькою. Аліса доторкнулася до його руки і почала заспокоювати його. Не варто так сердитися через якесь старе брязкальце. Воно не старе. закричав близнюк, все дужче сердячись. Воно нове, кажу тобі. Я лише вчора купив його, таке гарне нове брязкальце!» репетував він на весь голос. Тим часом близняк з усіх сил намагався закрити парасольку, не вилазячи з під неї. Було так смішно дивитися на ці зусилля, що Аліса зовсім забула про сердитого брата. У близняка нічого не виходило, і зрештою він перекинувся, заплутавшись у парасольці, і з неї стирчала лише його голова. Так він і лежав, хапаючи ротом повітря і кліпаючи очима. Наче риба, подумала Аліса. Ти, звична річ, згоден битися? запитав близнюк уже спокійніше. Нічого не зробиш, похмуро погодився брат, вилазячи з під парасольки. Але вона повинна допомогти нам одягтися, розумієш? Отже близнята рядком попростували до лісу і за мить повернулися. У них були повні руки всякого мотлоху диванні валики, простирадла, килимки, скатертини, серветки, відерця для вугілля. «Е, сподіваюсь, ти вмієш пришпилювати і зав'язувати мотузки? спитав близнюк. Все це треба якимось чином приладнати до нас. Згодом Аліса говорила, що їй зроду не доводилося бачити такої метушні, яку зчинили двійнята. А скільки мотлуху вони натягли на себе, і скільки мороки було, поки вони зав'язали мотузки і застебнули ґудзики. Без сумніву, коли вони закінчать задягатися, вони будуть нагатувати клунки старим одягом, говорила собі Аліса, пригладжуючи валик на шиї близняка. Це щоб голови не відрубали, пояснив він. Розумієш? додав він цілком серйозно. Найгірше, що може трапитися в бійці, це коли тобі стинають голову. Аліса голосно засміялася. Вона вдала, що кашляє, боячись образити його почуття. Я е, дуже блідий, запитав близнюк, підходячи, щоб вона приладнала йому шолом. Він назвав це шоломом. Насправді це була скоріше каструля. А вже ж, е, так, трошки, увічливо відповіла Аліса. Взагалі я дуже хоробрий, продовжував він тихенько. Але сьогодні в мене болить голова, а в мене болить зуб, озвався і собі близняк, що підслухав братові слова. Я почуваю себе набагато гірше, ніж ти. Тоді вам краще сьогодні не битися, промовила Аліса, користуючись слушною нагодою помирити їх. Ми повинні побитися хоч трохи. Але я не наполягаю на довгій бійці, сказав Близнюк. Котра зараз година? Близняк поглянув на годинника і сказав пів на п'яту. Давай битися до шостої години. Потім будемо обідати. запропонував близнюк. Добре, сумно погодився брат. А вона хай свідкує, але не підходь надто близько, додав він. Я б'ю все, що бачу, коли по справжньому розійдуся. А я б'ю все, що попадається під руку, закричав близнюк. Хоч бачу, хоч ні. Аліса засміялася. Гадаю, що цим деревам часто попадає, сказала вона. Близнюк подивився навкруги з самовдоволеною посмішкою. Е, не думаю, сказав він. Що встоїть хоч одне дерево до кінця нашої бійки. І все це через якесь брязкальце, промовила Аліса, яка все ще сподівалася викликати у них хоч крихту сорому за бійку через таку дрібницю. Я б не приймав це так близько до серця, пояснив близнюк, якби брязкальце не було зовсім нове. Хоч би прилетів Чорний Ворон, подумала Аліса. У нас всього один меч, розумієш? звернувся близнюк до брата. Але ти можеш скористатися парасолькою. Вона так само гостра, тільки треба швидше починати. Робиться зовсім темно. Н -н -н Навіть темніше, додав близняк. Раптом все оповили сутінки, і Аліса вирішила, що наближається гроза. Яка важка чорна хмара, сказала Аліса. Як швидко вона наближається. Що це? У неї, здається, є крила. Це варан!» – пронизливо закричав зляканий близнюк. Обидва брати кинулися на втьоки і за мить зникли з очей. Аліса трохи відбігла в ліс і зупинилася під великим деревом. Тут він до мене не добереться, подумала Аліса. Він такий великий, що не пролізе поміж дерев. Якби тільки він не магав так крилами, здійняв у лісі справжню бурю, чи бач, летить чиясь хустка.